Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Працівники Держекоінспекції області вираховують суму збитків внаслідок вивезеного сміття на сміттєзвалище поблизу села Павлів Бережанського району. Про це сьогодні повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. Більше про це він пообіцяв розповісти нашим кореспондентам після 14-ї години. Також сьогодні голова Бережанської міської ради Володимир Музичка, його заступник Петро Адамович і голова селищної ради Курян, до якої належить село Павлів Володимир Вишнівецький, виїжджали на територію сміттєзвалища, щоб обговорити можливість встановлення відеоспостереження на території сміттєзвалища. Було прийнято рішення, що коштами Бережанської міської ради буде поставлено камери відеоспостереження, які будуть здійснювати нагляд за в'їздом на сміттєзвалище. Тобто і вдень, і вночі. Буде підключено сигналізацію, це все буде узгоджено з працівниками поліції, поліцією нашого району. Тобто будь-який рух вночі, незаконний, буде зразу йти їм сигнал на поліцію і буде швидке реагування. Відеоспостереження будуть задіяні сонячні панельки, тобто відеоспостереження сонячною батареєю. Зараз наші кореспонденти намагаються дізнатися у міського голови Бережан Володимира Музички, скільки коштуватиме встановлення камер на сміттєзвалищі. Нагадаю, вчора вночі невідомі вивезли 14 фур сміття на сміттєзвалище поблизу села Павлів Бережанського району. Його вчора близько 8 ранку побачив сторож сміттєзвалища Михайло Хом'як. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, зараз поліцейські продовжують шукати тих, хто це зробив. За його словами, правоохоронці підозрюють, що сміття могли завести із Львівщини. Оглянувши місце події, куди виїжджала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції, було з'ясовано, що сміття, ймовірно, привезено з Львівської області, оскільки документи, чеки з магазинів, інші такі матеріали підтверджують про те, що дійсно сміття привезено з Львівщини. Дана подія внесена в єдиний журнал обліку про скоєні злочини та правопорушення. І за цим фактом проводиться перевірка. Як нам вчора повідомив голова селищної ради Курян Володимир Вишнівецький, між Курянами і Бережанською міською радою укладено договір про вивезення сміття на цю територію. За його словами, туди вивозять сміття лише з Бережан. Міський голова Бережан Володимир Музичка розповів, що подав заяву до поліції. Також сказав, що сміття загортатимуть за кошт міської ради і підприємства «Екоінвест», яке обслуговує це сміттєзвалище. Директор цього товариства Андрій Ковальчук розповів нашим кореспондентам, що через це фірма втратить близько 20 тисяч гривень. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, цього року на Тернопільщині поліцейські зафіксували більше 5 випадків незаконного вивозу сміття із Львівщини. Це Бучицький, Борщівський і Монастириський райони. При в'їзді до Скала та обласна служба автомобільних доріг готує частину дороги Тернопіль-Скала-Дугусятин до ремонту. У ці хвилини вони зрізають верхній шар асфальту на 150 метрах дороги. На фото ви бачите, як це відбувається. Зараз на місці події працює наша знімальна група. Більше про це ми повідомимо вам о 17-й годині. Також оновлення щодо цього шукайте на нашій фейсбук-сторінці. Нагадаю, підготовку до ремонту служба автодору розпочала вчора. А ці кадри відзняті 21 жовтня. Близько півсотні людей 2 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. Вони вийшли на акцію, щоб відремонтували дорогу Тернопіль-Скала-Дугусятин, повідомила виконувачка обов'язків голови Скалицької громади Софія Махмед. Однією із причин протесту, за її словами, було те, що 18 жовтня на цій ділянці дороги загинула 15-річна дівчина, вона випала із автобуса. Цього року люди кілька разів протестували, вимагаючи відремонтувати цю дорогу. 3 вересня і 29 липня люди перекривали дорогу, не пропускаючи великогабаритний транспорт. 57-річна жителька Бережан заплатила 800 гривень шахраєві за переоформлення пенсії. Отримувати пенсію родича, який зараз відбуває покарання у місцях позбавлення волі, запропонував їй 38-річний знайомий ув'язненого. Він розповів жінці, що їй потрібно оформити доручення від ув'язненого. Із документами пообіцяв посприяти, а за свої послуги взяв 800 гривень. Жодних виплат жінка не отримала і звернулася до поліції. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. 11 живописних полотен представить сьогодні у Тернополі художник із Хмельницького Ярослав Леонець свою першу персональну виставку. Він назвав «Відблиск». В експозиції будуть жанрові роботи, портрети і пейзажі.
Пейзаж, який, по суті, розповідає про природу, про красоту і про те, що людина є частиною природи. От що саме головна ідея, напевно, цієї серії була. В цій роботі ви можете бачити, там бабуся йде з корзинкою по гриби в ліс з собачкою. Відкриють виставку о 19-й годині в арт-галереї «Бункер Мус» в Тернополі. Ярослав Леонець народився у Хмельницькому, закінчив Харківську академію дизайну і мистецтв. Зараз живе у Києві, член молодіжної спілки художників України. І на завершення про спорт. У Великих Гаях Тернопільського району триває черговий тур чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги області. У ці хвилини грають команда «Чемпіон» з Тернополя і Копичинецька команда. Ось відеогри. Зараз рахунок 2-1. Виграють футболісти із Копичинців, каже виконавчий директор дитячо-юнацького спортклубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. За його словами, у турнірі змагаються юнаки 15-17 років. Зараз триває матч старшої вікової категорії. І о 14-й годині змагатимуться команди молодшої категорії. Дві команди з Тернопільської області зустрінуться в Великих Гаях. Черговий 9-й тур. Дві команди представляють наш клуб і також місто Копичинці. В рамках чемпіонату України по першій лізі хороша має бути гра, дербі. Отже, ми дві команди з Тернопільщини, які представляємо нашу область на всеукраїнських змаганнях. Принципова буде зустріч серед молодших U15, по дві майже конкурентоспособних команд. Старша вікова група, явний лідер Копичинці, вони вверху турнірної таблиці, ми трошки нижче. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на нашому сайті ЮА Тернопіль. Залишайтеся із Суспільним.